Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, ноги бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. Сказав Господь: «Як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм, і позичайте, не чекаючи назад нічого, і велика ваша буде нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний». Розпочинаючи новий тиждень, в цей день Господній, в неділю, коли разом з усією нашою спільнотою парафіяльною слухаємо Слово Боже і разом вдивляємося у воскреслого Христа, визнаючи, що Він крокує в історії разом з нами, сьогодні чуємо це Його Слово, якому Він запрошує нас будувати наші відносини на міру великодушності Бога. «Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний». Ці слова неодноразово і звучали, перефразовуючи, і в пророках, неодноразово звучали також і у П'ятикнижі, де Господь запрошував народ ставатися так, як Він. «Будьте святі, бо Я є святий». «Будьте милосердні, як і Я є милосердний». «Милосердя хочу, а не жертви». Такими словами, такій атмосфері, такими словами виховувався Божий вибраний народ. Ми натомість маємо нагоду, вдивляючись у приклад Ісуса Христа, від Нього вчитися бути милосердними на міру Його великодушності. Зрештою, з'єднані з Ним у святій тайні хрещення, миропомазання, Євхаристії, приймаючи Його до нашого серця, ще раз визнаємо віру, що хочемо бути як Він, в усьому подібні до Ісуса. Сьогодні, говорячи до своїх учнів, до всіх нас, Ісус нам порівнює, показує ментальність світу. Не можемо. Учень Христовий є чимось більшим, аніж світ. Чимось більшим, аніж звичаї, традиції світу. Позичає, щоб отримати, робить добро тим, хто йому робить добро, робить зло тим, хто йому зробив зло. Якщо хтось зробив боляче, отже мститься, християнин не є таким. Є тим, хто роздумує постійно про те, що Господь зробив в його житті. Як Господь об'явив себе в нашому житті через прощення наших гріхів. Поєднав нас із собою ще тоді, коли ми були грішниками. І тому що вірив, що його любові буде достатньо у те, щоб ми могли уподібнитися до Нього, статися подібними, як Він. Тому Ісус сьогодні запрошує: «Ви любіть ворогів ваших, добро чиніть їм». Такий спосіб можемо навернути. Позичайте, не чекаючи нічого взамін. Наслідуйте, бо тільки так можемо назватися дітьми Божими, синами Всевишнього, дітьми Всевишнього Бога. Бо Він є добрий до невдячних і злих. Напевно, нічого так не болить, як невдячність, коли хтось робить великі дари, чи великі, чи малі речі, а ми не вміємо їх побачити і не вміємо дякувати. Щось подібне є, власне, і з Богом, коли щоденно робить нам великі і малі дари своєї присутності, показуючи нам, а ми часом забуваємо йому подякувати, тим самим, якби неначе виявляємо брак нашої любові. Бо показуємо, що очікуємо чогось іншого, а те, що Він дав,
приймаємо як належне, а не як дар, за який хочемо принести нашу подяку. Господи Ісусе, допоможи нам у Твоїй школі любові і милосердя не переставати бути учнями. Навчи нас вчитися від Тебе, дякувати за дари, які постійно даєш, за дар прощення наших гріхів у тайній сповіді, за силу направляти зло, яке ми вчинили, за бути великодушними для тих, хто є поруч із нами. Навчи нас цього, Господи, і дай нам відваги бути тим, ким Ти про нас мрієш, щоб ми ставалися. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.